Пане Дмитре, слава Україні! Героям слава! Перш ніж перейти до обговорення фільмів і про те, про що ми маємо сьогодні говорити, як ваше самопочуття зараз і чим ви займаєтесь? Духом, ось коли руханка відбувається, внутрішнє, зовнішнє, набагато легше відволікатись від факторів, від чинників здоров'я. Ось служу народу України, як завжди, з такою ж самою українською прошивкою, нічого не змінилось. Я думаю, більше за те, що не став нерв. Я думаю, більше зміцнення позицій і навпаки, рухаємо все до перемоги, попри все, якось так. Ми знаємо про те, що у шорт-лист, у короткий список потрапив фільм «20 днів у Маріуполі», абсолютно документальний. Як ви вважаєте, наскільки важливо зараз знімати такі фільми і, зокрема, показувати їм, нашим іноземним друзям і недругам, аби вони також ставали друзями? Жанр документалістики, він показує всі обставини, події наживо, в реалістичних формах. Чи потрібен він чи ні, цей жанр? Безумовно, що так, тому що документалістика дає змогу зберегти нащадкам природній стан речей. Тоді вони будуть бачити, хто їхні пращури були, в яких обставинах вони жили, творили, робили, які перипетії, перепони. Чи потрібно показувати, вести на фестивалі? Радше так. Чому? Тому що це, щоб знала Європа за океанський приятель, закордонники знали, що у нас біда горе, і що якби б не ми, то було б далеко б не переливки, тому що ми як щит. Ось, ну і саме головне, в усі часи народи цікаво, коли ти дивишся такі жорсткі, як би це зараз не звучало, можливо, з моєї сторони, очорнено, але коли людина дивиться реалії, у неї прямо пульс зсувається. Це кардіограма, такі кінокартини. Ну, не кінокартини, бо кінокартини – це художні, а художній жанр хроніки, він передбачає серцебиття прискореніше, тому що в усіх куточках на земній кулі, коли бачать кадри з України, цю кровотечу постійно, вони розуміють, що це все дуже серйозно. Абсолютно, коли бачать ось цю кровотечу, мені здається, деякі громадяни недооцінюють кінематограф як такий і гадають, що сухими фактами можна винятково вплинути. А я собі тут пригадую, як Олег Самчук написав перший твір про Голодомор Марія. І коли це подавалося фактажем, і коли це подається крізь призму якоїсь родини, а особливо, коли ти переймаєшся тими почуттями і розумієш, як умовно там пухнули з голоду, а тепер як вбиває той самий ворог, то мені видається, що воно діє на якомусь вже свідомому чи підсвідомому рівні і краще впливає на аудиторію. Чи вважаєте ви, що такі стрічки про російсько-українську війну, про загарбницьку, а для нас національно-визвольну, мають спонсоруватися із державного бюджету? Ну, є дуже багато прикладів, коли під час війни все одно знімали кінокартини. Єдине, що Україна зараз в небезпечному стані з приводу неба. А ми знаємо, що кіно любить під час того кадрування, під час знімального процесу клімат, режим певний і безпеку. На жаль, ми поки що не можемо собі цього дозволити. Тому що, щоб не наражати на небезпеку, напевно, мирян, всю кіногрупу, митців, творців і все таке інше. Але от проби є, тому що ми відзняли в стрічку свою, вона зараз на фестивалях, називається «Фосфор». От подивитись, це я, ваш покірний слуга, в головній ролі відзнявся, це режисер кінокартини, кінострічки Костянтин Лінартович. Ми відзняли в Кам'янці-Подільському цю кінокартину, вона вже успішна в Німеччині, в Англії, прозвучала в Києві, в будинку кіно, я є членом Національної спілки кінематографістів України, і я її показав, і за кордони, за океанники, на художні наші творчі вимисли, вони дуже гарно реагують. Єдина небезпека, що коли знімали раніше художні фільми, плагіювали чуже, або за кордон, або московицьке. Так не можна. Ця картина, наприклад, «Фосфор», те, що ми зробили, і взагалі в подальшому, я сподіваюся, будуть робити. Ну, я вже не кажу, українська мова – це як отче наш, а щоб це була ментальна і українська наша прошивка, розумієте, єство і ситуативний ряд, і про наших людей. Тоді це цікаво дивитись, а не так, хтось відзняв десь там за океаном, або за кордоном, і все, і ми теж кліше робимо. На кінофестивалях завжди цікавлять роботи архаїчні, які показують суть нації. Оце цікаво. А з приводу хроніки, те, що ви говорили, чому ще потрібні ці кінокартини жанру хроніки, да, реалізму, тому що вони будуть свідченнями і доказом.
цього свавілля на земній кулі, яке влаштовує, ну, тимчасово поки що, бо ми переможемо, це ясно, московит. І тому це свідчення і доказ того, що подивіться на нас, у нас така проблема, у нас біда, зверніть на нас увагу. Ми стоїки, але нам складно і непросто. Фосфор, я запам'ятала і обов'язково перегляну. В Італії, наприклад, показали російський пропагандистський фільм, ось цей «Свідок», де показано, що не росіяни зайшли в Бучу і вчинили всі ті звірства, а українці. І бачимо, що ворожа пропагандистська машина дуже добре працює, тому що був цілий тур по містах Італії. Як ви вважаєте, якою має бути реакція України? Тому що, насправді, офіційної відповіді я не знайшла і якогось такого збунтування теж. Тобто, мені здається, що тут йде певне якесь недоопрацювання з боку України і, можливо, заплющення очі на те, на що заплющувати не можна. Що ви скажете щодо цього? Я думаю, що в майбутньому, це знаєте, це колись були інституції кінокритиків, кіногільдії України, коли вони формували компетентних людей, які могли розклати по поличкам, зробити аналіз тої певної чи інакшої творчості. Що таке аналіз, ми знаємо, це розбір цілого на частини. І так само створиться щось подібне. Ну, це не буде інституція, скажімо, а будуть якісь такі чи гільдії, чи осередки так званих блогерів, які в мережах живуть, і от вони мають взяти на себе оцей щабель відповідальності для того, щоб чинити суспільному злу цим кінокартинам московицьким, або ж, наприклад, хронікам, або ці пропагандії, лжепропаганді, і говорити своє, нарощувати м'язи і контраргументами виставляти в мережах, на стрічках, на стінах, в постах, в розповсюдах, в поширах зворотні речі, правдиві виставляти. От, і колись формується така група, вона вже формується, просто це поодинокі випадки, коли це все буде системніше, тому що в Україні взагалі не вистачає трошки системності. Ми вертепники, розумієте? Пасіонарі, вертепники, ми вільнодумці. Нам би трішечки таких форм об'єднуваних, ми б це все діло зробили б за якісь, за півроку. Ось. І тому я думаю, що буде якийсь такий осередок, скажімо так, мережевиків, які будуть контрдію робити і розповідати реалії і правди, що відбувається в Україні, а не чужий якийсь московит. Пане Дмитре, ви дуже влучно сказали і про цих, і про вертепників, і порівняння влучне, і про українське єство, і про українську прошивку. Я абсолютно з вами погоджуюсь і щодо того, що треба протидіяти цій російській пропаганді контраргументами. Але бачимо, що от недавно підбивалися підсумки року, відповідно до яких слово «пацана» було в українських трендах. Оцей серіал абсолютно ворожий, знятий московитами, людьми, які нас вбивають. І, власне, як можна протидіяти на такому рівні, бо мені здається, що це радше молоді люди, яких ще психіка не надто стабільна, тобто це підлітки, от як впливати на них? Тому що з дорослими ти наводиш аргументи, вони або прислухаються, якщо розумні, або не прислухаються, ну тоді, мені здається, розмову провадити нема сенсу. А як спілкуватися із дітьми, із підлітками? Ну, дивіться, а в принципі у нас в Україні є хлопцюжна тематика. От я коли був хлоп'ягою, мені не вистачало речей там десь вільнодумства, де є, скажімо, енергетика така, такої окозаченості, треба звернутися на те. І мова мусить бути доступною. Часто, почасти, академічна мова, вона обов'язково має бути. Оперний театр «Шапка» і «Зандатор», без цього нікуди. Це Дмитро Гнатюк, Гмиря, співаки. Але оця хлопцюжна мова і дівоча мова, її треба продукувати і робити продукти. Те, що знімають московити, вони підсаджують. Тому що, щоб ви розумієте, щоб щоб утримати імперію, потрібна якась естетика. Вони взяли за кримінальну естетику, по-інакшому там все розвалиться. От. І тоді вони чіпує імперія за рахунок криміналу. Але це тимчасове явище, тому що весь кримінал дуже паскудно закінчує на фіналі своєму. Це фіаско, це в нікуди. У нас, давайте відштовхуватись від своєї української прошивки, від єства українського, де у нас була дух трошки вільнодумства. Єдине, що митці, я закликаю. Я, наприклад, це роблю в своїх в телеграм-каналі. Підпишіться всі. Слово «спів» у ЗСУ. Я
Там виставляю пісні України, але вони мають хлопцюжний дух, вони мають естетику воєнну. Це такі пісні, я ходжу по аудиторіям, по шпиталях, по школах, по класах, по університетах і даю виступи. І в моїх інтонаціях, в моїм голосі умова та чиста українська, але за цим немає такого напущеного академізму, який змушував нас цар. Там немає царських наративів, розумієте, треба просто говорити. Це те, чим займався Львів давним-давно. Просто мало слухали і прислухались до вас. От такою доступною мовою, щоб не було з позиції «ви розумієте», а кажу, ти розумієш, попростіше говорити. От і все. А з приводу цієї всі романтики, це все паскудно закінчиться, ці всі слова «хлопцюк», там ще щось, там оці всі тірісерячки, тому що у підсумку ти спочатку взяв, да, кость зарізав, а завтра ти сів, а післязавтра ти думаєш, коли тобі там років 50, якщо ти доживеш, то потім ти думаєш, а навіщо я це все робив, а світ же ж інакший. Тому, я думаю, молоді зараз не звертайте на це увагу, це підсадна качка. А знаєте, яка думка в мене виникнула в ході нашої розмови? Це про те, що якщо зазирнути в нашу історію, то було б дуже класно створити серіал про українську повстанську армію, армію безіменних, армію, яка б воювала в час бездержав'я, оце в лісах, показувати, як вони жили, як вони боролися, яка в них була мотивація, країни нема, країну роздирають то поляки, то німці, то московити оці постійні, і показати цю боротьбу, цю величезну мотивацію, що навіть попри те, що країни в її кордонах сучасних, які ми маємо зараз і провадимо знову ж національно-визвольну війну з тим самим ворогом, показати, як поставали вони, тому що там, безумовно, також є цікаві історії. І навіть про те, як НКВДисти, це з трагічного, але це теж треба висвітлювати. Умовно, зв'язкові Романа Шухевича, коли їх ловили НКВДисти, вони постійно носили з собою ціаніт, тому що здатися в полон було гірше, ніж умерти. І вони випивали цей ціаніт, тому що самогубство було краще, ніж просто підкоритися. І такі події висвітлювати, те, що би зрощувало і дух оцей національний, оцю національну свідомість, оцю гордість за своє. Бо мені здається, якби кожний українець знав би історію, от хоч би на рівні української повстанської армії, отак достеменно, що за ким, що було, хто такий Бандер, хто такий Шухевич, Лемик, Ленкавський. Оце все, мені здається, мотивація зараз і навіть в цей час ще з цієї війни була б значно вищою, тому що ми тоді відвоювали, тоді Союз розпався. А зараз, поза як ми вже маємо країну, то мотивація має бути ще у 100 крат сильнішою. І віра в перемогу, у мене зовсім немає сумнівів, віра в перемогу, вона має бути ну на рівні неба, а то й вище. Яка ваша думка щодо цього? Я думаю так, що естетика для молодого покоління, для нащадків мусить бути за рахунок отаких от героїв. Причому ці герої не за рахунок героїзації, не за рахунок іконописності, а просто прості приклади молодих людей, які робили вчинки. Хлопцюжні, дівочі, які в молодому віці просто працювали ножами, стріляли, щоб вижити і зберегти свою землю, свою територію, мову, традиції. Просто це треба показувати в доступній формі, в ситуативному ряді, розумієте? От реальні речі. Давайте так, переможемо, вистоїмо, і тоді, я сподіваюся, буде наше оте українське кіно про таких людей, і щоб, наприклад, українці не шукали десь там на вулиці ватажків, людей, на яких можна рівнятися, а просто на своїх героїв, там герої крути, тих людей, які по лісах, які переховувались, по землянках, по бліндажах, от там це все, то за Україну тут точили, що ж там, по 14 років хлопцюги клали на алтар своє горло, підривали, їх розстрілювали, саджали, а вони все одно, он Курба взяв, де й театр зробив у в'язницю, а його все одно взяли та й розстріляли. Розумієте? От такі речі треба підіймати. Естетики у нас отак, от цієї кримінальної, про яку говориш, Стуса поважали ж. Розумієте, Шевченка, у вас скільки теж там у місті Лева своїх героїв національних, композиторів, митців, які страждали. Тільки це страждання, я вас прохаю, не показуйте, не страждайте, а в дії, а в тому, що просто люди не хотіли пробитись, щось зробити, щоб там був дух наш український, і все. Ви правильно говорите, на скіпа в лісах, да, хлопці і дівчата боронили Україну. Про це все тільки показати. Ну зараз у нас біда сталася, бачите, що не думали про культурний фронт, це про Матрону та про Парашу та про Рашу співали, а упустила. А зараз ми кинулись на чому виховувати, тому що у покидька московита у них ідеологія сильна, ж розумієте? Кінокартини, пісні, все було ж забито, шлюзи. І зараз люди без... Наша зараз нація стає нацією без особливої підтримки
от самостійно на внутрішніх щаблях, ми взагалі унікальні.